Шанувати пам'ять воїна, що віддав у боротьбі за батьківщину найдорожче – власне життя, закликають рідні мукачівця Артура Пашкуляка. На сайті президента зареєстрували петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Пашкуляку Артуру Васильовичу, військовослужбовцю Головного управління розвідки Міністерства оборони України, бійцю Чеченського миротворчого батальйону імені шейха Мансура. За виняткову хоробрість, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності української держави. Вірність військовій присязі. Зібрала необхідну кількість голосів та вже чекає своєї черги для розгляду. Понад 25 тисяч голосів, а саме стільки потрібно було для опрацювання петиції для присвоєння звання Героя України хороброму мукачівцю. Пашкуляк Артур Васильович з квітня 2022 року знаходився на вістрі бойових дій. В найгарячіших точках нашої країни – Запоріжжя, Херсон, Харківський напрямок та Бахмут. З початку вторгнення і до квітня 2022 року Артур забезпечував ЗСУ необхідною амуніцією, відправляв вантажі з продуктами харчування та постачав на фронт транспортні засоби на місця дислокації багатьох підрозділів ЗСУ і намагався зосередитись на волонтерській діяльності. Але за першої ж можливості, а саме у квітні минулого року, він поповнив лави добровольців в об'єднаному батальйоні імені шейха Мансура, в складі якого переважно воюють іноземці – мусульмани. Артур влився в героїчні ряди з витяжного батальйону і через деякий час, завдячуючи своєму характеру, силі, незламності та звитязі, став одним із лідерів командирів 2-го батальйону. Він взяв на себе найнебезпечніші дії, а саме керувати штурмовим розвідувальним підрозділом, який було названо групою «Махно». Поза як «Махно» був бойовий позивний героя. Даний підрозділ здійснював свою місію переважно на нулі або навіть за 15-20 кілометрів на території противника. Надалі, відзначившись у проведенні успішних розвідувальних операцій та реалізувавши свою відчайдушну звитягу на полі бою, Артур Пашкуляк вирішив професійно пов'язати себе з професією захисника нашої держави. Та ним було укладено контракт з військовою частиною А0515, яка належить до ГУРМО України. Хочемо звернути увагу на той факт, що Артур медійно також працював для мотивації захисників. Його фрази, які він викрикував в бою, завдяки чому багато українців збагнули, яких героїчних та безстрашних воїнів виховує мукачівська земля. А людей, які знаходяться в тилу, мотивував бути гордими за своїх захисників, які є на передовій, та ставав для них прикладом героїзму. Завдячуючи постаті Пашкуляк Артура, можемо дійсно гордитися тим, що він виріс на нашій землі. Гордитись його незламністю та волею до перемоги. Гордитись тим, що задля перемоги його не зупиняли ні надлюдські випробування, ні постійні обстріли, ні поранення, ні інші обставини. Його зупинила виключно смерть, яка забрала героя 2 квітня 2023 року. Артур помер від важких осколкових поранень під час виконання бойового завдання, обороняючи фортецю Бахмут, йдеться в тексті петиції. Родина воїна вдячна всім небайдужим, хто підписав петицію, адже Артур Пашкуляк до останнього подиху боронив батьківщину та справді гідний називатись Героєм України.